голосування зв'язане з бездіяльністю прокуратури області з 2003 року. У зв'язку з численними заявами про злочини, прокуратура не реагує у відповідності до вимог Кримінально-процесуального кодексу України, статей 22, 25, 95, 97, 111, 112, 235. Причина заключається в тому, що, на мою думку, має місце груповані дії. Тобто прокуратура приховує численні злочини по заявах. У зв'язку з чим розглядалося у Шевченківському районному суді позов адміністративний про визнання бездіяльності прокурорів, заступників обласного прокурора Поцілуйка та Савіна, не здійснює прийом громадян. Прийом громадян був тільки здійснений у вівторок, день прийому громадян, після провадження численних акцій пікетування. І то прокурором області був прийнятий тільки після обіду, що є грубим порушенням. По заяві, яка складається на 35 аркушах і 13 аркушів додатку, нема відповідного реагування. Тобто, отримано повідомлення за ксерокопію підписа обласного прокурора Мандзерюка, достовірність якої невідома. Була підтверджена прокурора по прийому громадян достовірність цього повідомлення. Постанови так і не отримали. Постанови по заяві, де були численні факти злочинів, наведені і долучені матеріали справи, які підтверджують ті чи інші обставини. Прокуратура не реагує на ці заяви. Має місце, я вважаю, приховування злочинів, бо йшло місце про посадових осіб прокуратури і посадових осіб судів. Це свідчить про те, що корумповані судової гілки влади із прокуратурою разом. Судді прикривають прокурорів, а прокурори прикривають суддів. Є письмові докази, потрібне належне реагування. В частині прошу, я зазначав заяви, перелік необхідних проведення слідчих дій, витребування у мене тих чи інших письмових доказів, що підтверджують обґрунтування заяви. Бо його зранку я його не бачив на робочому місці. Ви можете самі присвідчитися, як прокурори ходять на роботу, 9 годин робочий день починається, як вони ходять на роботу.